Малого сліду не покину на нашій славній. Слово Тараса було співзвучним з тим посланням і з тією молитвою всіх наших духовних провідників, всіх наших церков, які молили вистояти українському народу проти цієї навали. Шевченкове слово було в очах, в серці, на устах тих 16, 17, 18, 19-річних хлопців, які на підсвідомому рівні встали з-за пар школи і просто понеслися під кулі снайперів. Чого веду, щоб в подальшому такі візи відкривали, як Шевченко поставили, бачите? Для нас, українців, 200-річчя. І за те, що душа... Свічко, бачко! Свічко, бачко! Свічко, бачко! Да, сегодня должна была быть встреча как бы единомышленников Донецк за единую Украину. И, к сожалению, во время монтажа сцены к нам пришли наши уважаемые оппоненты в составе порядка, может быть, 1,5-2 тысяч человек и сорвали мероприятие. Там идут уже наши оппоненты.